Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин середи 12 вересня. У студії працюють ведуча Ірина Аріон та перекладач на жестову мову Ольга Рибак. У першій частині випуску ми розповімо про таке. Батьки учнів школи в Летичівському районі вимагають звільнити директорку навчального закладу. Одеська фірма впроваджуватиме електронний квиток у Хмельницькому. Батьки учнів Требухівської загальноосвітньої школи, що в Летичівському районі, вимагають звільнити з посади директорку цього навчального закладу. За словами батька шестикласниці Богдана Коско, саме з її вини 31 серпня зі школи звільнилися четверо вчителів-предметників. Хто тепер вчитиме математики, фізики, історії та англійської їхніх дітей? Батьки з'ясовували на зборах. Директорки школи Тетяни Попадюк на зібранні не було. Вона перебуває на лікарняному. Подробиці у сюжеті Михайла Жили. В актовій залі Требухівської школи зібралося близько сотні батьків, діти яких тут навчають. Серед них – місцевий житель Василь Чижовка. Його донька вчиться у 3-му класі. У школі нема 6 вчителів ведучих предметів. Там фізика, історія, англійська і так далі. Дитину англійську ми водимо до вчителька, яка на пенсії. Вона проживає в селі, до неї водимо 2 рази на тиждень на репетицію. На батьківські збори прийшла і мати другокласниці Жанна Варченко. На даний момент у нас бази нуль. Якби зараз просто хтось зайшов би звище з області і провірив знання наших дітей, повірте, їх немає. Донька Богдана Коско навчається у 6-му класі. Каже, рівнем знань, який давали його дитині ті вчителі, що звільнилися, був задоволений. Свою вимогу висказати нам потрібно замінити керівника, тобто директора школи. На то є факти, що не справляється з своїми обов'язками. Тобто нема в їхньому колективі такої ладної роботи, щоб вони так дружно працювали. Вчителі покидають цю школу тільки за одної проблеми, що що не можуть знайти общий язик з директором. Власне, я знаю, що спеціалісти вони хороші, ними довольні батьки, яких діти дуже давно навчаються, і вчителі, які працювали з ними. Цими вчителями, що звільнилися, вони були довольні, але вони були вимушені звільнитися, тому що така тут обстановка. Директорки школи Тетяни Попадюк на зборах не було. Жінка перебуває на лікарняному. Педагоги, які нині працюють у Требухівській школі, відмовилися говорити, чому звільнилися четверо їхніх колег. Не знала про бажання вчителів піти з роботи і начальник відділу освіти Меджибузької селищної ради Ніна Остапова. Коли був попередній розподіл педагогічного навантаження у червні місяці, ніхто з цих вчителів не заявляли про те, що вони не будуть працювати. Ось виникла така ситуація, що розпочався навчальний рік і не було спеціалістів. Нині спеціалістів для цієї школи знайшли, каже Ніна Остапова. Але на сьогоднішній день ці всі вакансії закриті, тому що є вчитель математики, є сумісник, яка доїжджає з Митковецької гімназії. І є на сьогодні вчитель-сумісник з англійської мови з Меджибузької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. І також викладається і англійська мова у початкових класах. Вимогу ж батьків звільнити директора з посади, каже Ніна Остапова, розгляне спеціальна комісія. Її створять, як тільки Тетяна Попадюк вийде на роботу. Буде створена комісія, яка вивчить дане питання, яка запрацює з того часу, коли директор вийде на роботу після лікарняного. У склад цієї комісії війдуть представники батьківської громадськості, працівники відділу освіти, звісно, працівники селищної ради, це юристи. І будемо подавати клопотання до департаменту освіти Хмельницької обласної державної адміністрації, щоб за згодою нам надали можливість, щоб війшла спеціаліст департаменту освіти. Нині у Требухівській загальноосвітній школі 1-3 ступенів навчаються 139 учнів. Тут працюють 16 учителів, половина з них зараз перебувають у декретній відпустці. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Конкурс на визначення фірми, яка впровадить електронний квиток в громадському транспорті, відбувся у Хмельницькому. Перемогла одеська компанія «Герц», яка була єдиним учасником конкурсу. Її представник Олександр Малін каже, перейти на нову систему проїзду Хмельницький зможе до кінця 2019 року. За словами заступника Хмельницького міського голови Андрія Бондаренка, впроваджуватимуть електронний квиток в обласному центрі у кілька етапів.
Впровадження електронного квитка буде розбите на 4 етапи. Кожен етап по 180 днів. На першому етапі це буде експериментальне випущення карточок для пільгової категорії громадян. На другому етапі це закупівля і постановка валідаторів весь комунальний транспорт і виготовлення карточок для всіх пільгової категорії громадян та тих хмельничан, які хочуть користуватися електронним квитком. Далі третій етап – це впровадження електронного квитка на всьому приватному транспорті. І четвертий етап – це вже аналітичний етап. Це на основі тої інформації, яку ми отримуємо від електронного квитка, на основі тих показників, ми оптимізуємо маршрутну мережу міста. Пластикові картки передбачається реалізовувати через роздрібні мережі, супермаркет, банківські відділення, Укрпошти, через будь-якого агента. Поповнювати їх можна буде за допомогою власного доступу через веб-сервіс на сайті або у звичайному терміналі поповнення рахунків, який встановлений великою кількістю у будь-якому місті України. Для цього є спеціальне програмне забезпечення. Дуже просто це робиться. Далі у випуску ви почуєте. Гуманітарну допомогу з Німеччини привезли у два заклади обласного центру. Українських карпатських гончаків готує на міжнародні змагання житель села Дашківці Віньковецького району. Гуманітарну допомогу з Німеччини на 800 тисяч гривень сьогодні передали Хмельницькій міській лікарні та міському територіальному центру соціального обслуговування. Це 33 багатофункціональних ліжка, наркозно-дихальний апарат, 8 візків, ходунки, 42 пари милиць та 68 комп'ютерів. Гуманітарну допомогу у Хмельницький привіз благодійний фонд «Міжнародна асоціація підтримки України». Подробиці далі. Ліжка, милиці, туалетні стільці і наркозно-дихальний апарат – це гуманітарна допомога з Німеччини, яку нині у Хмельницьку міську лікарню передав представник благодійного фонду «Міжнародна асоціація підтримки України» Тарас Дурбак. Ми отримали від Німеччини пропозицію по цьому вантажу приблизно в кінці травня місяця. Тобто я особисто їздив в Німеччину із групою наших волонтерів. Ми відбирали обладнання, ми його збирали на склад в місті Бамберг. І на початку червня він прибув до міста Хмельницький. І по сьогодні тривав процес визнання на Мінсоцполітики та процес розмитнення гуманітарного вантажу. На весь вантаж ми отримали санітарно-гігієнічний висновок від Держспоживслужби. Власне, це нас отримання його зайняло у нас майже місяць. Хоча по закону вони нам зобов'язані були видати його до восьми робочих днів. За доставку та розмитнення гуманітарного вантажу, вартість якого 800 тисяч гривень, заплатив приватний підприємець Віктор Вікарчук. Це коштувало йому 120 тисяч гривень. Я на цей раз плачу сам особисто. І якщо це буде ініціатива поширена і нормальна, і з'являться такі самі люди, як я, чи можливо 10 людей збереться по пару тисяч, я думаю, що це можна зробити. Ми кардинально змінимо ситуацію. І чим цікаво те, що Тарас спочатку показує, що, і ми приймаємо рішення, підходить нам це чи ні. Ці ліжка – теж гуманітарна допомога з 1991 року. Нині більшості ліжок у міській лікарні понад 40 років. Хмельничанка Лариса Микитюк доглядає чоловіка після інсульту. Треба нові, тому що вони вгинаються, а так може бути краще. І немає перил, отут може будуть ще інші якісь перила, щоб було. Ну, я думаю, що персонал знає краще, як тут обновитися, щоб було пацієнтам краще. Цього року міська лікарня придбала 50 ліжок за кошти міського бюджету. 33 отримала у вигляді гуманітарної допомоги. Потрібно оновити ще близько 400 ліжок, каже головний лікар закладу Володимир Розгонюк. Ми подивилися на те, що ми отримали. Ну, я приємно здивований якістю, технічним станом і асортиментом поставленого обладнання. Ліжка прийшли з матрасами, в тому числі з протипроложними 4 матраси, що вкрай необхідно для інсультного центру, який ми вже розпочали облаштовувати. Частину гуманітарної допомоги – візки та 68 комп'ютерів. Представник цього ж благодійного фонду передав у Хмельницький міський територіальний центр соцобслуговування. Техніка, що нам дозволить організувати навчання ще в одному комп'ютерному класі.
ця техніка. Бажаючих на факультет університету третього віку основи володіння оргтехнікою є дуже багато. Ці візки, які приїхали, ми зразу зраділи тим, що вони такі широкі, що їх можна і для крупних людей запропонувати. Ну, стільчики туалетні – це теж така річ, яка людям покращує їхні побутові умови. От, ну, палиці теж, як ви бачите, є потреба, причому такі з підлікотнями, це досить зручніші. За 4 роки діяльності благодійний фонд Міжнародна асоціація підтримки України привіз гуманітарну допомогу у Хмельницький вперше. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Ярмарок сільськогосподарської продукції та техніки відбудеться у Хмельницькому. Він запланований на суботу, 15 вересня, початок о 10-й годині. За словами директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олега Умелянюка, ярмарок влаштують на території недіючого ТСЦ «Поділля». Свою продукцію покажуть сільгоспвиробники області, а техніку, з якою працюють, продемонструють близько 40 агропідприємств. Буде проходити виставка «Агроподілля-2018», представлятися буде велика кількість сільськогосподарської техніки, обладнання, автомашин, сервісне обслуговування. Також буде представлено насіння, засоби захисту, добрива. Також буде представлено дрібне тваринництво, харчова промисловість. Буде брати участь вся область, буде брати участь не тільки вся область, буде і представники з Білорусі, будуть в нас іноземні делегації, наскільки я знаю, вже на сьогодні, з Хорватії і з Польщі. Хочемо показати, що Хмельниччина, так як Хмельниччина аграрна, ми маємо що показати, маємо чим пишатися. Хай люди їдуть, дивляться. Ми до когось їдемо, хтось до нас їде. Чогось навчаємось. 10 осель на Хмельниччині прикрасять самчуківським розписом. До кінця листопада арт-село у Самчиках Старокостянтинівського району створять 10 волонтерів-художників. Їх самчуківському розпису навчать 4 майстрів, які єдині в Україні ним володіють. Це Олександр Пажимський, Віктор Раковський, Сергій Касьянов і Михайло Юзвук. Кошти на реалізацію проєкту «Нове життя самчаківського розпису» – понад 466 тисяч гривень – виділяє Український культурний фонд, розповів директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Андрій Клименко. За його словами, залучатимуть волонтерів з усієї України – партнери проєкту – київська мистецька ініціатива «UAMAZE». Наступного тижня робоча група обиратиме оселі для розпису в Самчиках. Це унікальний розпис, він на межі зникнення. Саме тому ми розробили ідею відтворення, скажімо так, в селі Самчики, арт-села, де будуть розписані цим розписом, елементами цього розпису 10 хатин. Ми робимо, по-перше, гарну справу. Ми зробимо її професійно, і я впевнений, що цей проєкт, по-перше, саме головне, приверне увагу туристів не тільки з нашої країни. І, по-друге, все ж таки не дасть самчиківському розпису зникнути, бо про нього мають говорити. До кінця року обласний науково-методичний центр культури і мистецтв планує видати також навчальні посібники, календарі, плакати і листівки з ілюстраціями самчиківського розпису. Житель Дашківців Віньковецького району Олександр Сівенков розводить карпатських гончаків. Наразі чоловік має 3 собак. З ними їздить на всеукраїнські і міжнародні змагання та полює. За ловами дикої качки з українськими гончаками спостерігала Світлана Поробок. Полювання на пернату дичину дозволено до листопада – 3 на тиждень. І хоча б 2 на тиждень Олександр Сівенков із Дашковець-Віньковецького району виходить на полювання зі своїми карпатськими гончаками – Боєм і Вестою. Собаки цієї української породи можуть полювати не тільки на качок чи інших пернатих. Вони універсальні, каже їхній господар. Це починаючи від качки, пушний звір, заєць, лис, ліцензійне копито, навіть деякі от знайомі колеги в Закарпатській області, де є велика популяризація фазана, полюють дуже з ними хорошо на фазана. Ну, а так собачки в них хорошо вчаться і
по всьому вони працюють. Це вже залежить більше від власника, на який він стиль полювання задасть. Мисливець, як тільки заходився полювати, не мав собак, та за кілька років вирішив придбати. Карпатські гончаки йому сподобалися, каже, найбільше. Та коли купив Боя і Весту, оцінив фізичні і розумові здібності виведеної в Україні мисливської породи. Є багато теж непоганих собак, якщо взяти по гончаках, от, руська пяга гонча, руський гончак, але вони трошки відрізняються від карпатського гончака, що вони трохи в'язкіші. То і що це означає в'язкіші? Якщо вони піднімуть звіра, вони трошки малокеровані, вони можуть півдня переслідувати, а карпатський гончак тим відрізняється, більш короткогонністю. Його задача піти в пошук, підняти звіра і деякий час там до години прогнати. Це дуже зручно, не потрібно чекати довго. Дуже добрі, ласкаві. У мене от двоє діток, старша донька Віталіна і молодший Матвійчик, 3 роки. Він грається їх, і як кажуть, і за хвоста тягає. Вони знають, що це майбутній хазяїн, майбутній теж мисливець, я надіюся. Із Боєм та Вестою господар бере участь у всіх можливих змаганнях і випробуваннях. Усі ці кубки та медалі – їхні спортивні мисливські трофеї. Цього року Олександр із собаками побував на виставках мисливських собак у Львові і Вінниці, а також на змаганнях з полювання на кабана й борсука в Теребовлі та Білорусі. І всюди здобували нагороди. Відвідали республіканські змагання в Білорусі. Білоруси своєю національною породою, білоруським гончаком, були литовці, і ми, українці, представили свою національну українську породу. То мій рядай бой серед литовців, українців і білоруських гончаків в одиночку взяв 3-е місце серед трошки далася дорога. Власник карпатських гончаків каже, собаки цієї породи здатні перевершити інших за багатьма показниками. Та не всюди за кордоном про українську породу знають. Експерти, деякі перший раз бачать цих карпатців. Тут таке правда така, що кай чули, бачили. Обично привикли, що на крупного звіра кабан-бурсук – це лайка або яхтер'єр. А карпатці, розпитують, дивляться, оцінюють. Самі, їм теж цікаво, яка робота, подивитися, описують. Для популяризації вітчизняної породи мисливських собак Федерація мисливського собаківництва України дозволила власникам карпатських гончаків полювати на різну дичину. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля-Центр. І на цьому ми завершуємо випуск. До зустрічі в ефірі.